Через ракетні удари по об'єктах енергетичної інфраструктури без світла, тепла і води можуть залишитись екзотичні і тропічні рослини в Запорізькому міському дитячому ботанічному саду. За наявності електроенергії, тепло до приміщень постачається централізовано. У разі її відключення вони будуть обігріватися за допомогою буржуйок, адже для більшості рослин у ботанічному саду комфортної температури не нижче плюс 18 градусів, говорить Тамара Єрюміна. А тут наступила оця війна. Ми ще в цьому прошлому році закупили оці от буржуйки. Вони вже нового покоління. Ці буржуйки, вони не тільки на дровах, вони можуть запитуватись і від електроенергії. Ми підготували оці от буржуйки. Нам залишилось тільки, ну це десь на півгодини роботи, залишилось вивести трубу туди на вулицю, і ми можемо користуватися. Вже цю ніч 6 годин не було тепла, але ця теплиця вистояла. Ми тут нічого не палили, тому що тут нова вона і дуже гарні стекла. У кожній теплиці ботанічного саду стоять буржуйки, готові до використання. Запаслися дровами, але для рослин важливим є не тільки температурний режим, але й полив, говорить Тамара Єрюміна. У нас вже зібрано дуже багато води, ми збираємо, ну, по-перше, у нас є басейн, якщо що, то можемо взяти і там воду. По-друге, ми збираємо воду ось так у відерцях, у бочках, але в нас ще є дві скважини. Одна скважина – це з річки, друга скважина – з-під землі. Но для того, щоб включити ці скважини, якщо не буде електроенергії, то ми не зможемо використати цю скважину. Тобто зараз нам потрібен генератор на 380 вольт. Непростий генератор, і там повинно бути якнайменше 20 кВт, якщо не більше. В одній з теплиць ботанічного саду зацвіла драцена. Тамара Єрюміна зазначає, що це відбувається нечасто, і до того ж віщує гарні новини. Олена Пода, Геннадій Корчененков, Суспільне, новини Запоріжжя.